Доброго дня! Мене звати Тетяна, я менеджер з розвитку компанії «Космонова Бродкаст». Наразі ми розпочинаємо серію відео про найчастіші запитання клієнтів, які користуються нашим хмарним рішенням «Космо Плей-Аут». В цих відео ви побачите, як накласти логотип та створити EPG-сітку, як додати біжучу стрічку та створити плейліст, як додати живі включення та створити новий ефір. Отже, ми розпочинаємо. Всім привіт! Отже, розпочинаємо нашу серію відео. Першим буде відео, як додати логотип. Отже, ми заходимо в медіа-сховище і обираємо «Завантажити файли». З випадаючого списку на комп'ютері обираємо потрібний файл. Нам необхідно обрати варіанти з контекстного меню. Отже, нам необхідно обрати теги, наприклад, UA, обрати групу доступу. Групи доступу необхідні для встановлення прав адміністраторів плей-ауту. Та обрати не транскодувати. Оскільки транскодування воно знищує прозорість, щоб зберегти прозорість, ми обираємо не транскодувати. Це необхідно зробити для мов файлів, для логотипів та інших. Обираємо завантаження. В правому кутку ми бачимо, що процес завантаження завершився. В медіасховищі ми зараз бачимо цей файл. Ми можемо побачити метадані щодо цього файлу. Тепер необхідно додати файл на наш ефір. Для цього нам треба перейти на канал. Обрати необхідний ефір та шар з логотипами. Обираємо вільний простір, додати і обираємо медіафайли. Ми можемо як просто обрати цей файл, так і знайти його по фільтрам. Знаходимо файл і обираємо застосувати. Ми можемо визначити необхідну тривалість в ефірі або обрати час закінчення в ефірі. Наприклад, ми бажаємо, щоб логотип був у нас до 31 червня 00 годин. Отже, логотип у нас встановиться зараз і буде в ефірі до 31 травня 00 годин. І натискаємо «Зберегти». Задача з'являється на шарі, а логотипи з'являються вгорі нашого ефіру. Ось так просто додати лого. На все добре!